Президент підписав закон про створення нових реєстрів. Експерти кажуть, що найважливіший результат створення адресного реєстру – це швидкість приїзду до людей екстрених служб. Невідкладна допомога, рятувальні, аварійні та кур'єрські служби не повинні витрачати час, щоб знайти правильну адресу будинку. Навіть якщо він побудований за межею міста, водій повинен швидко перевірити його номер в адресному реєстрі, зрозуміти, де він розташований і як швидше дістатися до нього. Крім того, це питання правильної взаємодії органів державної влади та місцевого самоврядування. Наразі органи влади в Україні одночасно застосовують 7 різних адресних реєстрів, а кожен муніципалітет мусить вести ще й власний адресний довідник. Дані реєстру будівель та споруд також стануть важливим інструментом держави та громад для управління нерухомістю. В Україні є земельний кадастр, де міститься інформація про всі земельні ділянки. А зараз з'явиться і подібний кадастр для будівель. Адже сьогодні часто неможливо точно сказати, скільки всього в Україні будівель і в якому вони стані. Але важливо не плутати цей реєстр із реєстром пошкодженого та знищеного майна. Останній вже створений та діє для підтримки та допомоги українцям, які постраждали під час бойових дій.